Невтішна коронавірусна статистика. Ще кілька областей, у тому числі столиця, на порозі червоної зони. Фатальний постріл на знімальному майданчику. Алек Болдвін випадково застрелив операторку і поранив режисера. Можна вирощувати, зберігати та продавати. Люксембург першим в Європі легалізує канабіс. Я рада вітати вас на Інтері. Саме час поговорити про головні новини п'ятниці станом на тепер. Мене звати Ольга Сас. Засідання Радбезу в ці хвилини триває в офісі президента. Про порядок денної зустрічі достеменно невідомо, але за даними джерел «Української правди» обговорюють стан справ у енергетиці, підготовку до опалювального сезону та епідемситуацію в країні. Традиційно після засідання відбудеться брифінг секретаря РНБО Олексія Данілова. Детальніше про це у випуску «Подробиць». На фронті поранено двох українських армійців. Вояків евакуювали до шпиталю. Стан здоров'я обох задовільний. Від початку доби незаконні збройні формування 9 разів атакували наші позиції. Зокрема, у напрямку Красногорівки гатили зі 120-х мінометів та артилерії калібру 100 міліметрів, а біля Новозванівки застосували протитанковий ракетний комплекс. Наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Репортаж із передової далі. Степовий вітер гуляє в руїнах прифронтового селища. На позиціях наших захисників під Новолуганським ворожі провокації не припиняються ні на день. Дмитро обережно спостерігає за окопами противника. Ворог звідси на відстані автоматичного пострілу. З лівої прямо і з правої сторони. Вони повсюди. Ще місяць тому противник намагався інтенсивним вогнем перевірити оборону армійців. Та зараз немов затих. Лише іноді хаотично прострілює наші позиції. Але невдовзі, каже Дмитро, може почати бити прицільно. Слуг пройшов, то їх ротація помінялася, ну, вони змінилися, то зараз інші заїхали. Ну, вони зараз можуть дивитися, на що ми здатні, що в нас є і так далі. Але до чергового загострення наші бійці готові. Для киянина Євгена це перша ротація. Коли почалася війна, хлопець ще ходив до школи, а тепер зі зброєю в руках захищає Україну. Каже, на фронт поїхав усупереч бажанню батьків, та зараз вдома ним пишаються. Я зараз ще навчаюся в магістратурі на заочному. У мене науковий керівник, я диплом здаю. Вона каже, мене своєму синові в приклад приводить, тому що і вчиться добре. Я непогано бакалаврат закінчив і пішов на війну захищати державу. Таких учорашніх школярів і студентів на передовій зараз чимало. За 8 років війни на захист країни стало вже нове покоління вояків. Кирило Воронко, Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. У двір будинку заступника голови Офісу президента Ігоря Жовкова кинули коктейль Молотова. Постраждалих немає, повідомили в поліції. Зловмисника невдовзі затримали. Ним виявився 25-річний чоловік без постійного місця проживання, родом із Черкащини. Під час допиту він повідомив, що замовлення про підпал будинку посадовця знайшов на одному із сайтів оголошень про роботу. Адресу і вказівки від замовника отримував через Телеграм. Після того, як інформація про підпал з'явиться у ЗМІ, йому пообіцяли 4 тисячі доларів. Хочемо відзначити оперативну та професійну роботу поліції, яка вже затримала ймовірного правопорушника та проводить із ним слідчі дії. Тепер сподіваємося і на швидке встановлення замовників та можливих мотивів цього нападу, а також притягнення усіх винних до відповідальності. В Україні другий день невтішні ковід-рекорди. Майже 24 тисячі інфікувань за минулу добу. 614 людей померли, ушпитали напередодні понад 5 тисяч хворих. Найвища статистика поширення коронавірусу на Львівщині, Дніпропетровщині та Одещині. Щеплення учора зробили 270 тисяч українців, повністю вакциновані майже 7 мільйонів. Нагадаю, нині в червоній зоні перебувають 5 областей – Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Одеська і Херсонська. Відзавтра до них приєднається Сумщина, а з 25 жовтня, ймовірно, Черкащина. Столиця, за словами заступника голови КМДА Миколи Поворозника, може потрапити до червоного списку вже за 5 днів. А вже із суботи на дочасні канікули йдуть усі школярі Києва. 2,5 тисячі життів врятувала вакцинація за останні 2 місяці. Таку статистику навів міністр охорони здоров'я під час години запитань до уряду в Раді. Віктор Ляшко вкотре нагадав, що переважна кількість пацієнтів із тяжким перебігом ковіду – саме ті, хто не зробив щеплення. Об'єми споживання кисню на одного пацієнта в лікарнях зросли в 5-6 разів,
А два заводи, що виробляють медичний кисень, тимчасово зупинилися. І навіть у таких умовах МОЗ шукає способів забезпечити ефективне лікування. Штам Дельта, який сьогодні лютує в Україні, має особливість. Він непрогнозований, як у поширенні на території країни, так і в перебігу хвороби, яку він провокує. Це відмічають у всьому світі. І це бачать всі, окрім ковідіотів і антивакцинальників. Для забезпечення потреб у кисні ще до початку нової хвилі уряд звільнив бізнес від податків до зборів на кисень, а також дав можливість використовувати в закладах охорони здоров'я технічний кисень. Команда Міністерства охорони здоров'я постійно працювала з підприємствами-виробниками кисню медичного в частині нарощування їх потужності. Створено можливості для постачання кисню з Польщі в розмірі орієнтовно 240 тонн на тиждень. З огляду на нові правила подорожей між областями, більшість українців кинулися до центрів вакцинації. Бо сертифікат, по-перше, необхідний додаток до квитка, а по-друге, безкоштовний. Альтернатива – негативний ПЛР-тест, але за нього вже доведеться заплатити. Тож, як дотримуються правил пасажири, перевіряла наша Христина Гашенко. Стрийський автовокзал у Львові. Звідси щодня в різні куточки України та за кордон вирушають десятки автобусів. Пенсіонерка Дарина Іванівна планувала їхати на Тернопільщину. Але необхідних віднедавна документів для подорожі немає. Ані сертифікату про вакцинацію, ані ПЛР-тесту. А нащо мені, дитинку? Я вже стара. Нащо мені то? Та водій необлаганий і в автобус пенсіонерку не пустив. На іншій станції, на протилежному боці міста, інспектори патрульної поліції разом із працівниками Укртрансінспекції перевіряють туристичні автобуси. Прогулятися Львовом вирішили жителі Дніпра у автобусі. 13 дорослих, решта – діти. Ми тільки з поїзда, у нас все перевіряли. Ми готові показати. Ми вам віримо. Ну, перевіримо. У більшості пасажирів свідоцтва про вакцинацію. Це звичайні довідки з печатками, але без спеціальних QR-кодів. Ними можна послуговуватися лише в Україні. Утім, сканувати документ на спеціальну програму свого планшета інспектор патрульної поліції не може. Це лише внутрішній, і пристрій мій не щитає, немає такої функції, тільки по міжнародному щитує. Перевірити достовірність це також не в змозі. Жителі Дніпра переконують, документ справжній. Підтвердити вакцинацію міг би спеціальний застосунок на телефоні, але його люди не встановили. Вишки вони самі зробили, посмотрите, все з печатями, все як полагається. Тож врешті автобус із туристами відпускають. Урядові нововведення не всі пасажири схвалюють. Більшість проти документів для подорожей, хоч і вакцинувалися. Я проти цього. Так. Я також. Підтримую, але змушений був. Ви провакцинувалися? Так, ще влітку. Натомість українці, які часто їздять за кордон, до таких новацій уже звикли, бо у Європі давно вимагають сертифікат вакцинації або ж ПЛР-тест. Наталія наразі не імунізується, сумнівається, тож готова чималу суму викладати за тести. Спірне питання є, по-різному люди переносять і після вакцинації хворобу, і навіть не вакцинувавшись. Одна людина може перенести в легкій цій формі, а інша навіть летальний випадок. Сертифікати про вакцинацію та ПЛР-тести пасажирів перш за все мають перевіряти водії. Інакше штраф заплатить перевізник. А суми сягають кількох десятків тисяч гривень. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини телеканал Інтер, Львів. У Чернівцях батьки звинувачують медиків перинатального центру в смерті немовляти. Кажуть, саме дії лікаря під час пологів призвели до трагедії. Інцидент наразі розслідує поліція. Усі подробиці дізнавався Іван Сірецький. Ще минулого місяця Федір та Даніела готувалися стати батьками. Вагітність протікала без ускладнень. До пологового жінка потрапила 14 вересня. Медики запевняли, що все під контролем. Хоча більше як за 10 годин пологи так і не почалися. Ми просили, щоб нам зробили кесарево, бо 7:30 ранку, розумієте? Ми переживаємо. Нас запевняли, що не потрібно, все йде добре. Ми працюємо по протоколу. Після 30 годин у перинатальному центрі дитина так і не почала народжуватися. Я почула фразу, лікар каже, йому щось заважає, напевно, пуповина. І далі продовжує собі ходити по палаті. Йому заважає пуповина, дитина задихається вже 2 години.
пульс скаче, піднімається. Згодом, за словами батька, лікар почав буквально видавлювати дитину. Немовля народилося бездиханним, а реаніматологів покликали не одразу. Стан хлопчика був украй важким. Це важка асфіксія при народженні, поліорганна недостатність, полісірозит, серцева, дихальна і глибока мозкова кома і двобічний крововилов наднирники. Немовля пробуло під апаратом ШВЛ у реанімації 27 діб, але так і не вийшло з коми. 13 жовтня серце зупинилося. Цей випадок розглянула медична рада закладу. Висновок – лікар ухвалив запізніле рішення про операцію. Чому запізніли? Тому що запис моніторної кривої, яка показувала ніби порушення стану плоду, була нечітка. Там є перериви в записі, і тому він засумнівався. Сам лікар коментувати ситуацію відмовляється. На контакт із батьками хлопчика також не виходить. Ніхто не сказав, що сталося. Сказали, ну таке буває. Для них це просто плід. А для нас це молоді життя. Молоді народимо ще. Адміністрація Чернівецького перинатального центру наразі відправила лікаря на позачергову атестацію. Бувають лікарів також якісь, які в любій професії, не скажу там помилки, а особливості прийняття рішень. Всі ми деколи приймаємо якісь рішення не завжди правильні. Це люди, це не комп'ютер, це не програма. Причин для звільнення лікаря в медзакладі не бачать. От чи буде він покараний за законом, мають визначити слідчі. У поліції відкрили кримінальне провадження за фактом неналежного виконання професійних обов'язків медичним працівником. Іван Сірецький, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці. Термінової допомоги потребує 10-річний Андрій Блага з Ужгорода. У дитини злоякісна пухлина головного мозку. Турецька клініка береться за лікування Андрія і готова прийняти його в будь-який момент. Та необхідна для цього сума – 84 тисячі доларів – захмарна для родини. Тож батьки звертаються по допомогу. Ось цей маленький супермен, який має свій блог кумедних відео. Андрійко Блага з Ужгорода. Активний, дружній, творчий. Розповідають про нього рідні. Хлопчик обожнює малювати, плавати, грати у футбол і баскетбол. Та вже більше ніж місяць дитині складно навіть підвестися з ліжка. Надіваю окуляри. Піднімаю головку. І кажу, все буде добре. У серпні хлопчик поскаржився на головний біль, згодом на біль у животі. Дитину з гастритом направили в дитячу лікарню. А там медики помітили, що в Андрійка щось із оком. Зробили МРТ, і того дня життя зупинилося, каже мати хлопця. Ми зробили МРТ і виявили пухлину. Направили нас в нейрохірургію обласну і назначили операцію. Уже за кілька днів Андрійка прооперували. Операція проведена була успішно, проведено тотальне видалення, тобто повне видалення пухлини. Гістологія свідчить про те, що ця пухлина є медулобластомою. Ця пухлина є злоякісною і вона потребує після хірургічного лікування. Наразі на хлопчика чекає довготривале лікування. Недугу в дитини виявили запізно. Та допомогти згодилися в турецькій клініці, медики якої беруться за лікування й обіцяють 70% одужання. Але потрібні чималі кошти, яких у родині виховательки дитсадка та будівельника просто немає. Погодилася нас взяти турецька клініка Джібадем на лікування. На лікування потрібно 84 тисячі доларів. Перший внесок, хоча б щоб почати лікування, 21 тисяча доларів. Андрійко вже не той маленький хлопчик з відео. Йому 10, і він усе розуміє і вірить, що знову гратиме у футбол із друзями, а із сім'єю невдовзі поїде на море. Тетяна Радченко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини телеканал Інтер, Закарпатська область. Допомогти Андрієві може кожен. Банківські реквізити мами хлопчика ви зараз бачите на екрані. Попри загрозливу ковідну статистику, українці досі можуть вільно подорожувати Європою. У Брюсселі переглянули перелік держав, які входять до так званої зеленої зони, і лишили в ньому Україну, повідомляє кореспондент Радіо Свободи Рікард Йозвяк. Євросоюз оновлює цей список що два тижні та коригує залежно від епідемічної ситуації.
Через негоду в Польщі загинув українець. Трагедія сталася неподалік від міста Свидник. Автомобіль із водієм через пориви вітру вилетів у рів. 43-річний чоловік помер на місці. Найбільше збитків негода наробила в Нижньосілецькому воєводстві. Потужні урагани повалили дерева, пошкодили будинки та порвали електродрути. Загалом загинуло 4 людей, 9 постраждали. Буревій дістався із сусідньої Чехії. Унаслідок стихії знеструмленими лишилися 300 тисяч будинків. Тамтешні медіа повідомляють про травмування однієї людини. Трагедія на знімальному майданчику. Голівудська зірка Алек Болдуін випадково влучив із реквізитної зброї в режисера Джоела Соуза та операторку Галину Хатчинс, яка народилася в Україні. Жінка загинула. Як усе сталося і що загрожує акторові, Дмитро Онопченко про все докладно. Це знімальний майданчик вестерну «Іржа» на ранчо «Бонанза Крік» у штаті Нью-Мексико. Але припарковані тут поліцейські машини – не реквізит, а люди в формі не актори. Це слідча група, яка з'ясовує обставини трагічної ситуації. Те, що відомо станом на зараз – 63-річний актор Алек Болдуін. Він у фільмі грає головну роль та працює як продюсер, вистрелив із реквізитної зброї. Набої за правилами мають бути холості, але очевидці кажуть, щось пішло не так, від патрону розлетілись уламки. І ними поранено двох колег актора, які стояли найближче – режисера фільму Джоела Соуза та кінооператора Галину Хатчинс. Зчинилася паніка, викликали швидку та навіть медичний гелікоптер, який доправив обох поранених у шпиталь. Соус зараз у важкому стані, прострелена ключиця, а Галину врятувати не змогли. У вітчизняному МЗС нам підтвердили, вона була громадянкою України. МЗС України отримало підтвердження належності Галини Хатчинс, яка загинула під час зйомок фільму в США, до українського громадянства. Генеральне консульство України в Сан-Франциско з'ясовує обставини та взаємодіє з американськими правоохоронцями в контексті розслідування. Консули також встановлюють зв'язок із родичами українки, аби надати необхідну консульську і правову допомогу. Буквально днями Галина записала це селфі. Вона в ковбойському капелюсі разом з іншими членами знімальної групи «Верх їде прерією». Красива молода жінка, яку журнал «American Cinematographer» назвав майбутньою зіркою кінематографії. Їй було лише 42. Киянка, випускниця столичного факультету журналістики, людина, яка називала себе невтомною мрійницею. До мрії працювати в Голлівуді вона наполегливо йшла півжиття, почавши кар'єру журналістом-розслідувачем у співпраці з британськими документалістами. Останні роки Галина жила в Лос-Анджелесі. Серед її останніх робіт, як оператора, трилер «Дарлінг», «Дорогенька» і кримінальна драма «Блайндфайр» – «Постріл всліпу», де за трагічним збігом сюжет і розгортається якраз навколо випадкового пострілу, коли головний герой вбиває підозрюваного. У Галини залишився маленький син. Болдуіна допитала поліція. Кажуть, він дуже переживає, навіть плакав. Актору ще не висунули жодного обвинувачення. Детективи намагаються встановити, якими саме набоями була заряджена його зброя. Може, реквізитори помилилися. А зйомки зупинили на невизначений термін. Зі Сполучених Штатів. Дмитро Анопченко, Сергій Коваль. Американське бюро телеканалу «Інтер». Убивство британського депутата розслідують як терористичний акт. Прокурори висунули обвинувачення 25-річному вихідцю із Сомалі Алі Харбі Алі. Вони мають докази вважати, що злочин викликаний ідеологічним та релігійним радикалізмом. Скільки часу Алі планував розправу та хто ще міг постраждати від його рук, розповість Світлана Чернецька із Лондона. У супроводі поліцейського кортежу фургон із арештантом прибуває до будівлі суду. Засідання триває лише 13 хвилин. Алі Харбі Алі тільки підтверджує своє ім'я, дату народження та адресу. Прокуратура зачитує йому обвинувачення в убивстві і підготовці терористичного акту. Алі домовився із депутатом Емесом про зустріч під час прийому виборців. Ось він на відео з камер спостереження за кілька годин до вбивства. Під час розмови чоловік витягнув ножа та завдав політику багато поранень, від яких той загинув на місці. Велика команда детективів працювала цілодобово, щоб знайти якомога більше відповідей на запитання, що сталося і чому. Я можу підтвердити, що у зв'язку з цією справою ми не проводили жодних інших арештів і нікого не розшукуємо. Алі – громадянин Великої Британії, родом із Сомалі. Його батько – колишній радник сомалійського прем'єра. Виявляється, розправу над депутатом чоловік планував останні 2 роки.
роки. На злочин його надихнула діяльність терористичної групи «Ісламська держава» та конфлікт у Сирії. Спершу Алі стежив за двома іншими членами парламенту. В одного нишпорив під домом, у іншого – під кабінетом прийому громадян. А також чоловік зондував ґрунт біля будівлі парламенту. Спільний центр аналізу тероризму провів незалежну оцінку ризиків для членів парламенту. І хоча ми не бачимо жодної інформації чи розвідданих, які свідчать про конкретну неминучу небезпеку, мушу повідомити, що рівень загрози життю парламентаріїв зараз значний. Поліція, розвідувальні служби та парламент досі ще працюють над змінами правил безпеки для депутатів. А вже найближчим часом політики розглядатимуть законопроєкт про онлайн-безпеку, щоб активніше боротися з ісламістською пропагандою та іншою забороненою інформацією. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». Вибух пролунав на заводі синтетичних волокон поблизу російського міста Рязань. На території підприємства був цех із виробництва пороху, там виникла пожежа. Усередині перебувало 17 робітників. Ніхто не вижив. Локалізувати загоряння намагалися 170 рятувальників. Кажуть, збереглися окремі частини конструкції, але всередині цеху нічого не вціліло. У Латвії через систематичні порушення позбавили ліцензії російськомовний перший Балтійський канал. Раніше мовника штрафували за недотримання умов ліцензії, зобов'язання транслювати 51% європейських передач. Вагомим аргументом стала програма, в якій містилася інформація про те, що ковід не вельми заразний і від нього можна вберегтися, вживаючи в їжу оселедець. А це, на думку регулятора, загрожує громадському здоров'ю. Не сподобався звіт. Деякі країни прагнуть змінити доповідь ООН про вплив промисловості на довкілля. Про це пише «Гардіан». Найбільші виробники вугілля та нафти, такі як Саудівська Аравія, країни ОПЕК, Австралія, намагаються прибрати з цього звіту рекомендацію відмовитися від викопних ресурсів. А Бразилія та Аргентина, найбільші виробники яловичини та кормів для худоби, хочуть усунути дані про кліматичні переваги рослинних дієт. На Закарпатті вже повним ходом збирають хурму. Ця ягода добре пережилася на заході України. Майже 20 років таку екзотику вирощує Наталія Мартишинець. Своїми секретами жінка поділилася із моєю колегою Мар'яною Мартин. Осінні ринки тішать вибором соковитих фруктів. Апельсини, виноград, ківі, персики. Та ми шукаємо хурму. Нема ще. Нема. На ринки Закарпаття хурму ще не завезли. У саду Наталії Мартишинець наїстися нею можна вдосталь. Я потрясу, а ми будемо збирати. Зараз ми її всю позбираємо у відро і будете порівнюйте. У саду в жінки 300 дерев. Ростуть та плодоносять саджанці з усього світу. І все це різні сорти. Із Нової Зеландії мені присилають, із Техасу, із Нью-Джерсі, із Франції, із ЮАР навіть присилали. На кожного любителя є своя хурма. Попри те, що хурма – заморська рослина, вона добре прижилася і тут, у Виноградові, на схилах Чорної гори, яка є вулканічним останцем. А ще це екзотичне дерево, зовсім невибагливе у догляді. За хурмою майже ніякого догляду. Її не треба обробляти, її не треба обрізати. Вона сама себе обрізає. Вона просто висихають гілки. З одного дерева в середньому тут збирають 100 кілограмів плодів. Хурма дозріває наприкінці осені і може залишатися на деревах до зими. Вибираємо, видите, аж червоні. Вони ріжемо, вона не зривається. Пробуєте рвати, вона не йде ніяк. Її мусить різати. Зріжете так, потім цей хвостик мусить одрізати. Свій врожай жінка продає. Да, багато людей дзвонить, ви самі переконалися. Ціна почалася із російської, вона дрібненька хурма, дуже вкусна, 50 гривень кілограм. Нікітська бордова йде 60 гривень кілограм. Ну, далі вище 70 я не даю. А ще відомий лайфхак про те, що тверду й терпку хурму треба класти в морозилку, жінка називає міфом і дає свою роками випробувану пораду. Для того, щоб пом'якшити, кладу її у пакети з яблуками, закриваю, і вона на протязі 2-3-4 днів вона м'якне. Наталя наголошує, що хурма – це цілий комплекс вітамінів, тому переконує, у раціоні здорового харчування вона незамінна. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область.
Люксембург першим в Європі легалізує канабіс. Повнолітнім дозволять вирощувати до 4 рослин конопель у приватних будинках чи садках, а також без обмежень продавати насіння. Купувати його громадяни зможуть у крамницях, онлайн та навіть возити зерніта з-за кордону. Але вживати канабіс у громадських місцях буде заборонено. В уряді також анонсували пом'якшення законодавства щодо споживання та перевезення до 3 грамів речовини. І на цьому ми завершуємо наш випуск. Свіжу порцію інформації дивіться о 20:00 в подробицях. Бажаю вам гарних вихідних і зустрінемося за тиждень.